осінній день мрійливий дощ, пожовкла пада лист, та чорнобривці в провінції ще інде збереглись. Сховало осінь до кошені усе своє тепло, а людям хочеться, щоб в душах воно завжди жило. Тож побажай моїх весну, прийми в осінній день, люби усе, пташок, траву. Люби співати пісень, хай пахнуть ще брецем стежки, які ще пройдеш ти. Безхмарних, світлих тобі днів та досягнуть мети, нехай полином не гирчать чужих людей слова, нехай тебе добро стрича і серце зігріва, нехай здоров'я дзюркотить джерельцем степовим, щоб завжди був веселим ти, бадьорим і міцним. Хай гроші будуть, але так, щоб ти їм ціну знав, в млину людських турбот і доль свій дім не забував, хоч і малий, але усе ж, синок, запам'ятав, що краще всіх земель землі твій посюданський край. І в Бога миру молячи, що ще бажать мені, щоб ти, дитину, вночі так посміхався у сні.